Олег Ляшко, Радикальна партія. Я хочу повідомити українців про великий обман, який сьогодні робить влада. Президент Порошенко, прем'єр Гройсман виступили і повідомили про те, що призупинили грабіжницьке рішення НКРЕКП по абонплаті. Мовляв, немає чого хвилюватися, рішення вже призупинено. Шановні українці, вас знову дурять. Вас хочуть і далі грабувати, залазять до вас у кишеню, але такі красиві слова розказують, що може здасться, що вони в кишеню хочуть до вас щось покласти. Не будьте наївними, ніхто нічого вам в кишеню не покладе, крім нас, а тільки витягнуть нинішня влада. Чому? Тому що коли вони говорять про призупинення рішення НКРЕКП, призупинення рішення – це не скасування. Вони призначили засідання НКРЕКП на 10 квітня. Сьогодні наче призупинили, 10 квітня будуть розглядати. Це робиться з однією метою – щоб випустити пар. Тому що влада побачила, що люди обурені, і вони хочуть сьогодні вас обдурити. Наче призупинили рішення, 10 числа підмарафетили, внесли якусь там кому, поміняли, по суті абонплату залишать і продовжуватимуть вас грабувати. Тому вимога фракції Радикальної партії, яка блокує трибуну, і я ще раз звертаюся до всіх партій, які називають себе опозиційними і демократичними. Давайте разом об'єднувати наші зусилля, щоб захистити українців від пограбунку, а не сидите в яких кріслах і робите вигляд, що ви захищаєте українців у той час, коли їх грабують. Хочемо реально захистити українців, давайте заблокуємо і трибуну, і парламентську президію, щоб негайно в парламенті було прийнято рішення про відставку Вовка з посади голови НКРЕКП, про повернення до державної власності газорозподільчих мереж, якими олігархи Фірташ, Льовочкін, Бойко безплатно користуються під прикриттям президента Порошенка. Я питаю, в мене просте питання, чому українці повинні платити за корупційні схеми нинішньої влади? Чому українці з власної кишені, чому баба в селі, дід у селі повинні останні копійки віддавати, щоб освятити договорняк між президентом, владою і між Фірташом, Льовочкіним і Бойко? Вони вирішують свої питання, а платять за це українці. Тому Радикальна партія блокуватиме трибуну, поки ми не доб'ємося скасування, наголошую, а не призупинення, скасування рішення по грабіжницькій абонплаті. Ми не дамо грабувати людей, ми не дамо грабувати Україну. Дякую. Запрошую до слова народного депутата.